Ну, яка жінка розкриває чоловікові усі секрети? А де ж я показувала батькові свою бородавку? Ні, Люба, ні. Мені вистачило розуму зачекати до весілля. Але цю таємницю дуже важко приховати. Я знаю, знаю. Це не моє обличчя. Це обличчя мого пра-пра-пра-прадіда. Він – це не я, я – не він, і я – не я. Чи знайдеться той сміливець, що погодиться зруйнувати чаклунство? Для цих людей ти лише балакуча свиня, балакуча порося. Ти готова втратити свій єдиний шанс? Один єдиний шанс на нормальне життя? Христина Річчі, Джеймс Макевой. А якщо прокляття не зніметься? Раптом його взагалі зняти неможливо. Дівчина зі свинячим рилом. Пенелопа на волі, вона себе виказала, але чому? Де вона? Різ Візерспун, Пітер Дінклейдж. Через цю історію я втратив око. Їй доведеться самі дізнатись, хто зможе змінити її життя. Заручені. Едвард Вандерман одружується з Пенелопою. Казка не схожа на інші. Пенелопа. Це ненормально, коли молодій жінці не хочеться щось виправити у своїй зовнішності. На телеканалі «Сімон».